Доброго дня, ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Одужав ще один хворий на COVID-19 – хмельничанин. Це 44-річний працівник поліції. Два поспіль ПЛР-аналізи показали негативний результат. Лікувався чоловік амбулаторно. Отже, це 12-те одужання із 16 випадків захворювання в обласному центрі, повідомляє прес-секретарка міського голови Ольга Саліпа з посиланням на міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом за добу на Хмельниччині зафіксовано 9 нових випадків коронавірусної інфекції. На 8 ранку 28 квітня в області 82 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19, з них 5 летальних. 19 людей одужали. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю ж годину було лабораторно підтверджених 73 випадки COVID-19. В Україні за останню добу лабораторно підтверджено 401 випадок коронавірусу. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9:30 28 квітня в Україні 9410 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 239 летальних, 992 пацієнти одужали. Експрес-тести на COVID-19 у Хмельницькій міській комунальній аптеці продаватимуть за рецептами. Завідувачка аптеки Ольга Кадуцька Суспільному розповіла, зараз у аптеці в наявності 50 тестів. Перша партія була китайського виробництва, ця ж – українського. Другу партію отримали 22 квітня, з того часу продали 10 штук. За словами Ольги Кадуцької, індивідуальні тести не усі можуть придбати. За якої умови можна купити тест та чи дозволено їх реалізовувати в аптеках, дізнавалася Анастасія Збродова. В упаковці індивідуальний тест на COVID-19. В набір входить усе необхідне, аби зробити аналіз одного пацієнта, розповідає завідувачка Хмельницької міської комунальної аптеки «Віола» Ольга Кадуцька. Серветочка, щоб зробити собі оцей прокольчик, взяти кров, скарифікатор, і спеціальна піпеточка. А тут сам проявник, там вже згідно інструкції, ті, хто будуть робити ці тести, тут досить легко розібратись. Ольга Кадуцька додає, цю партію тестів отримали в кількості 60 штук. Їх віддали на роздрібний продаж. Та купити експрес-тести на COVID-19 можна лише з направленням лікаря. Так вирішило керівництво комунальної аптеки міста. Пацієнт може придбати в нас експрес-тест, але обов'язково цей аналіз має бути на контролі у медиків. Для того, щоб сімейний лікар міг проконтролювати, який же результат того аналізу, поставити до відома контролюючі органи, якщо, наприклад, буде позитивний якийсь результат на ковід. Для того, щоб була оця зворотня реакція. Вартість упаковки з тестом – 480 гривень. Хочу нагадати, що це на виявлення антитіл. І повинно бути розуміння в пацієнта, що антитіла формуються в кожної людини індивідуально, не раніше, ніж на 6-й, 8-й, а то й 14-й день від зараження. Тобто цей фактор потрібно теж враховувати. Начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук каже, продавати тести у аптеках дозволено. Експрес-тести є на сьогоднішній день внесені в реєстр, і всі аптечні заклади мають право їх закупляти і таким чином продавати. Покупцям в першу чергу треба приділяти увагу цим тестам і вимагати від аптечних закладів, щоб показували документи, які підтверджують якість даних тестів. Ігор Мілінчук додає, людина має право купити тест, та МОЗ України рекомендує, аби аналіз взяли спеціалісти. За словами головного державного санітарного лікаря Хмельницької області Олега Балашова, результат експрес-тесту залежить від спеціаліста, який проводить тест, якості самого тесту, як його доставляли і зберігали, та дня, коли взяли аналіз. Ці тести реагують на антитіла. Що таке антитіла? Коли до вас в організм попадає інфекційний агент чужеродний, ваш організм починає захищатися і виділяє відповідні речовини, наприклад, Б-лімфоцити і так далі. І після цього,
Їх можна виявити лише на 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-й, а якщо імунна система слабенька, і на 20-й день. Тобто, якщо експрес-тест, поставлений з 1-го по 6-й, по 5-й день початку захворювань, він нічого абсолютно не покаже, ніякого антитіла. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Міністерство охорони здоров'я розробило проєкт постанови Кабінету міністрів про відкриття в країні агропродовольчих ринків. Про це на брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, допуск і продавців, і відвідувачів буде можливий виключно за наявності маски та проходження безконтактного температурного скринінгу. Крім того, на в'їзді на ринок мають бути антисептики. Кількість відвідувачів, які одночасно перебувають на території ринку, не повинна перевищувати кількості з розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі ринку. Відсутність неконтрольованої стихійної торгівлі на прилеглій до ринку території. Для продавців також відстань між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. У 5 селах Віньковецького району гинуть бджоли. Власники пасік вимагають розслідування морокомах. В кожного, розповідає місцевий житель Олексій Левицький, загинули сотні тисяч комах. За його словами, пасічники звинувачують у цьому сільгоспвиробників, які обробляють поля засобами захисту рослин. Бджолярі написали заяву в Зіньківську сільську раду, за якою на місце виїхала комісія для забору зразків на аналізи. Подробиці дізнавалася Світлана Поробок. Наразі її сюжет готується до ефіру. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.